Криптовалюта напряму причетна до загибелі людей, заявив один із засновників компанії Microsoft, мільярдер Білл Гейтс в інтерв'ю виданню Independent. На його думку, нині криптовалюту здебільшого використовують для придбання фентанілу, знеболювального, яке входить до складу низки наркотиків. Окрім того, завдяки анонімності користувачів криптовалюти, злочинці можуть відмивати гроші, проводити незаконні транзакції та ухилятися від сплати податків.